1 мільйон гривень на ідеї громадськості. 1 червня у Вінниці стартує конкурс соціально-культурних проєктів, розроблених інститутами громадянського суспільства. Переможці реалізують свої задуми коштом міського бюджету. Мінімальна вартість проєктів – 25 тисяч, максимальна – 100 тисяч гривень. Усі ідеї мають бути спрямовані на виконання стратегічних пріоритетів концепції інтегрованого розвитку Вінниці 2030. Приймаються проєкти до 1 липня включно. З усіма деталями конкурсу можна ознайомитись на сайті міської ради в розділі «Конкурс соціально-культурних проєктів інститутів громадянського суспільства у 2020 році» або за телефонами, які ви бачите на екрані. Такий конкурс у Вінниці проводять щорічно, починаючи з 2012 року. І навіть в час пандемії знайшли можливість не зраджувати традиціям.